Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю вас, шановні друзі, вітаємо телеглядачів телеканалу «Суспільне Миколаїв», радіослухачів Українського радіо «Миколаїв». Нагадаю, що цю програму можна послухати також на частоті 92 FM. Сьогодні 17 вересня на студійному годиннику. 17 година, 20 хвилин, транслюємо цю програму у прямому ефірі. Тема програми «Вибори 2020 року. Медіагігієна». Шановні друзі, 16 вересня 2020 року на сайті соціологічна група «Рейтинг» опублікували результати дослідження, яке називається «Моніторинг місцевих виборів 2020 року. Миколаївська область». Це дослідження проводили з 11 по 15 вересня серед жителів Миколаївської області віком від 18 років і старше. І результати дослідження свідчать, що 41% жителів Миколаївської області стежать за політичними новинами в Україні. Політичними подіями і політичними новинами в Миколаївській області цікавляться 28% респондентів. Більш високий рівень інтересу до політичних новин у людей старшої вікової категорії та у жителів обласного центру. 59% опитаних відзначили, що обов'язково візьмуть участь у місцевих виборах. Ця вибірка репрезентативна за віком і статтю. А сьогодні, шановні друзі, оприлюднили результати ще одного дослідження. На сайті Інституту масової інформації опублікували результати дослідження «Джинса в онлайн-медіа. Моніторинговий звіт за третій квартал 2020 року». І результати свідчать про те, що лише 11 із 50 найвідвідуваніших інформаційних сайтів не містили матеріалів із ознаками замовлення, а 70% матеріалів з ознаками замовлення мали політичний характер, що зумовлено наближенням місцевих виборів. У цій програмі, шановні друзі, ми поговоримо про те, якими нині є особливості висвітлення виборчого процесу у місцевих ЗМІ. До нашої студії сьогодні завітав медіатренер, методист із медіаосвіти Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Максим Запорожченко. Вітаю вас, пане Максиме. Отож, скажіть, будь ласка, якими, на вашу думку, нині є особливості висвітлення місцевого, висвітлення виборчого процесу у місцевих засобах масової інформації? Ну, звісно ж, висвітлення виборчого процесу в засобах масової інформації міста Миколаєва і Миколаївської області, вони зумовлюються специфікою південного регіону, певними політичними вподобаннями, які вже сталими в Миколаївській області і в місті Миколаєві. Ні для кого не є секретом, що в нашій області певні політичні сили, які колись були при владі, зараз знову ж таки розпочинають свої політичні рухи для того, щоб знову повернутися до влади. Тобто ми можемо говорити про певні реваншистські рухи, які переважають в нашій області, і відповідно в засобах масової інформації починають з'являтися матеріали, які є саме цьому підтвердженням. Пане Максиме, ви проводите тренінги з медіаграмотності для освітян Миколаївської області. Я знаю, що в тому числі ви розповідаєте і про те, яким чином від того, наскільки матеріали у місцевих ЗМІ написані за журналістськими стандартами, можуть залежати результати місцевих виборів, що відбудуться 25 жовтня. Тож хочу запитати у вас, яким чином люди можуть зрозуміти, чи матеріал, який оприлюднюється на сайті місцевого видання, у якому є інформація про кандидатів від партії, це прихована агітація, що ретранслює політичні обіцянки кандидатів на виборах, чи це проаналізовані журналістами відомості? Так, дякую. Ну, насправді, яким чином люди можуть зрозуміти? Ну, в першу чергу, контекст висвітлення певних новин. Якщо ми кажемо про певну політичну силу або кандидати від цієї політичної сили, як часто цей кандидат або політична партія з'являється в цьому засобі масової інформації, і яке є висвітлення, якщо це загальні новини, і в яких переважає баланс думок, і не лише висвітлюється певний кандидат або політична
політична сила, але й надається змога висвітлюватися й іншим політичним в контексті певних подій. Маємо звернути увагу на власника медіа. Якщо це приватне медіа, місцеве, районне або міське, ми маємо звернути увагу на можливу політичну заангажованість власника медіа. Також має місце, на що ми маємо звернути увагу, це фінансування медіа, тому що зараз більшість медіа у нас приватні, і саме від фінансування залежить те, як висвітлюються в засобах масової інформації ті чи інші новини. Тобто, якщо фінансування недостатнє, то, можливо, є спокуса висвітлити матеріал з ознаками замовлення, тобто своєрідної джинси, і за це отримати якусь вигоду. Також, як я вже зазначав, має місце, яким чином ми можемо це дослідити, правдивість коментарів, які надаються, і саме висвітлення особистості кандидата або політичної партії, яке в нього було минуле, маємо це також проаналізувати, і які меседжі він для нас несе, тобто, і вже переходимо до компетентності, якщо нам кандидат каже, що він може зробити дуже багато за великий і короткий час, і я хочу сказати, що в Україні, як і в іншій демократичній країні, простих рішень на політичному рівні не буває. Ми маємо звернути увагу, чи звертається кандидат до наших емоцій, до наших певних реперних точок, чи активізує він у нас ці емоції, і потім, проаналізувавши медіаповідомлення, маємо дати для себе висновок, чи є це медіаповідомлення певне заангажоване з ознаками джинси, чи з порушенням журналістських стандартів. Пане Максиме, шановні друзі, ми зараз можемо послухати телефонний коментар. До нашої розмови зараз приєднається представник Миколаївського обласного осередку Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців» пан Олександр Хмановський. Вітаємо вас, пане Олександре. Вітаю. Хочемо запитати вашу думку про те, чи мають політичні сили вплив на місцеві медіа? А вже ж практично усі медіа в Україні, це не секрет, є досить залежними, та всі популярні медіа є залежними від тих чи інших політичних сил. В різній степені. Так, якщо говорити про миколаївські онлайн-видання, які пишуть матеріали на суспільну політичну тематику, чи могли би ви назвати, на які саме медіа мають вплив ті чи інші політичні сили? Ну, тут я не можу висловлювати свою думку, тому що я виступаю від імені Комітету виборців України, і без доказів я не маю права говорити. Але практично всі миколаївські медіа, всі популярні, є зараз такими світочами, прожекторами той чи іншої політичної сили. Деякі можуть на декілька політичних сил одночасно працювати, це особливість таких миколаївської хитрощі. Чи помічали ви випадки виборчої джинси? Ну, ми не помічали, коли матеріали останній раз не були джинсою. Скоріш за все, так можна сказати. Так, і також хочемо запитати, чи відомо вам про те, що щоб матеріали в місцевих ЗМІ чи на сторінках політиків у соцмережах були, тобто місцеві політичні сили, щоб повторювали і поширювали в регіональному медіапросторі меседжі російської пропаганди? Є декілька ЗМІ, які можна віднести до таких, що відносяться до більш проросійських налаштованих ЗМІ. Але відверто ніхто з популярних ЗМІ регіону не є ретранслятором ідеї російської пропаганди. І також ще одне запитання. Чи відомо вам про те, чи були в основних кандидатів від партії, які нині йдуть на місцеві вибори, заяви, які би містили антизахідну риторику, маніпуляції чи неправдиву інформацію щодо євроінтеграції? Є певні міфи, які використовують ті кандидати, що належать до так званих непроукраїнських сил, але
Слава Богу, що праця, сумлінна праця силових органів та СБУ навчила усі політичні сили, що не треба відкрито висловлювати гасла проросійські. Тому єдине, що я бачу таким відвертим зараз рупором Кремля, це, мабуть, партія Шарія. Інші учасники виборів стримуються та вони вуалюють, так би мовити, проросійські там або антиукраїнські гасла в такий пакунок собі критики існуючої влади або критики сучасного економічного стану і натяком, що треба все робити по-іншому. Дякуємо вам, пане Олександре, за те, що приєдналися до цієї розмови. Шановні друзі, ви слухали коментар представника Миколаївського обласного осередку Всеукраїнської громадської організації Комітет виборців України, пана Олександра Ухмановського. Пан Олександр сказав свою думку з приводу того, якими є особливості висвітлення виборчого процесу у місцевих ЗМІ. А гість нашої студії – медіа-тренер, методист із медіаосвіти Миколаївського обласного інституту після дипломної педагогічної освіти Максим Запорошенко. В цій програмі говоримо про особливості висвітлення виборчого процесу у місцевих ЗМІ. Ви зазначили, пане Максиме, перед тим, як ми послухали коментар пана Олександра, про те, що люди мають звертати увагу і на те, чи у матеріалах, де висвітлено передвиборчі обіцянки кандидатів, є коментарі незалежних експертів. Чому це важливо? Ну, насправді це є ключовою умовою все ж таки об'єктивного висвітлення обіцянок, тому що саме, ну, не лише незалежні експерти, я би їх назвав фахові незалежні експерти, до фаху яких належить висвітлення тих чи інших питань, економічних, соціальних, інших питань, які можуть проаналізувати, чи дійсно входить в компетенцію, наприклад, міського голови або депутата міської чи обласної ради вирішення тих чи інших питань. Тому що, ну, насправді, пам'ятаючи минулі місцеві вибори, навіть в Миколаєві були від деяких кандидатів меседжі, що вони збільшать, наприклад, пенсії всім миколаївським пенсіонерам, хоча невідомо з якого джерела, тому що цим займається Пенсійний фонд України, які зменшать тарифи, хоча цим займається Кабінет міністрів безпосередньо України, чи фахівець, взагалі кандидат в тих питаннях, яких він висвітлює, це можуть проаналізувати саме незалежні експерти, і чи реально для бюджету громади або цілої України оці всі обіцянки, яких нам наобіцяють збільшити заробітну плату там в 10 разів пенсію, в 20 разів, чи не призведе це до банальної економічної кризи, до девальвації нашої валюти, тому що пенсію можна збільшити і в 100 разів, але чи не збільшаться в ці ж 100 разів або в 200 ціни, і чи не повторюється риторика цього ж кандидата, який, можливо, вже колись був при владі або займав якусь посаду і мав можливість змінити те, що він обіцяє зараз. Цю риторику маємо аналізувати, і саме чудово, що є певні громадські організації, які займаються дослідженням і риторики, і обіцянок політиків. Я також зараз займаюся процесом відбору обіцянок топ-кандидатів на пост міського голови міста Миколаєва, для того, щоб потім після певного часу, там рік-два, коли оберуть міського голови, або три, або п'ять років, як буде закінчуватися каденція, проаналізувати, що з обіцянок було об'єктивно, можна було виконати, а що звичайним популізмом. А ми можемо послухати коментар? Поки немає можливості послухати коментар телефоном, тому, пане Максиме, і щодо... Чи відомо вам про матеріали місцевих ЗМІ чи на сторінках політиків у соцмережах, у яких би місцеві політичні сили повторювали чи поширювали меседжі російської пропаганди? Тому що ви зазначили, що така специфіка нашого регіону. Так. Ну, насправді у нас
напряму ті меседжі, які посилає Російська Федерація, нема. Пан експерт шановний зазначив, що вони є завуальовано. Але які саме меседжі? Звісно ж, це нав'язують ностальгічні настрої до, наприклад, радянської доби, орієнтуючись на виборців більш старшого покоління. Звісно ж, у нас дилема щодо утіснення русского язика, коли у нас регіон зазначає, що він в більшості російськомовний, і російська мова у нас не має того статусу. На цьому також дуже маніпулюють. Це є завуальовано пропагандою Російської Федерації. Звісно ж, ототожнення, ну, наприклад, дуже часто ветерани антитерористичної операції, не дуже часто є випадки, коли вони потрапляють до тих чи інших негативних ситуацій. Ці ж кандидати або політичні сили ототожнюють всі Збройні Сили України, наприклад, з цим випадком, розповідаючи, що всі Збройні Сили є такими. Насправді це не є так. Так само по відношенню до патріотичних сил, коли є псевдопатріотичні організації, які, я впевнений, фінансуються певними проросійськими організаціями для того, щоб споплюжити справжніх патріотів і ветеранів антитерористичної операції. І, звісно ж, посилається відомий російський меседж про те, що в нас не війна, а внутрішньоукраїнський конфлікт, і що війна нам нав'язана політиками, певними політичними організаціями, і політики мають цю війну завершити. І чому вони так роблять? Тому і про вектор, невірний, там, наприклад, євроатлантичний вектор, тому що в цих осіб дуже часто бізнес пов'язаний з Російською Федерацією, і їм комфортно вести цей бізнес так, як він був, там, наприклад, до 2014 року, і зараз вони хочуть повернути, реваншувати для того, щоб було їм комфортно і зручно проводити цей бізнес. А до нашої розмови може приєднатися експерт програми «Стійка Україна», спеціаліст Національного інституту стратегічних досліджень пан Дмитро Дубов. Вітаємо вас, пане Дмитре. Так, вітаю. Дякую, що ви приєдналися до цієї розмови. Гість нашої студії, медіатренер Максим Запорошенко, розповідав нам про основні наративи кремлівської пропаганди, що в тому числі нині поширюють у виборчий період. І я знаю, що ви також досліджуєте цю тематику. Чи можете сказати, чи відрізняються наративи, які є нині, в тому числі в медіапросторі, або ж зустрічаються в соціальних мережах на півдні України, від загальноукраїнського рівня? Ну, загалом, сама сила наративів в тому, що вони мало змінюються насправді, вони мало змінюються роками. Але, звичайно, змінюються частково тематики, які підтримують ці наративи, якісь меседжі окремі. І, звичайно, наш опонент, очевидний, він коригує свої теми, він намагається їх таргетизувати для різних цільових аудиторій, для різних регіонів. Власне кажучи, для цього в нього було багато часу для вивчення цих цільових аудиторій цих регіонів, для того, щоб зрозуміти, які теми там важливі, які теми будуть резонувати, що буде заходити, що не заходить. Тобто, звичайно, є адаптація до конкретного регіону, до конкретних груп. Гість нашої студії проводить тренінги для освітян Миколаївської області з медіаграмотності. Чому, на вашу думку, важливо проводити подібні освітні програми і не лише для освітян, а й для інших груп? Ну, по-перше, ми ж маємо розуміти, що якщо ми, наприклад, зосередимося в наших програмах медіаосвіти лише на дітях і студентах, як це зазвичай роблять, то ми можемо, на жаль, не дочекатися позитивного результату, коли вони зможуть повною мірою застосувати всі свої навички. Відповідно, звичайно, нам потрібно навчати і дорослих людей, бо голосують, ну, власне кажучи, самі дорослі. Проблема в тому, що часто програми, які позиціонуються як медіаграмотність, тобто вони насправді добре, але мало адаптовані до конкретних людей, їх інтересів, їх особливості сприйняття. Бо ми маємо розуміти чітко, що, наприклад, якась умовно програма медіаграмотності там для освітян, чи для державних службовців, чи для лікарів, для військових, вона може відрізнятися, або, наприклад, для людей старшого віку, що взагалі є складною тематикою, тобто як, наприклад, проводити медіаосвіту для людей старшого віку, в яких чітко сформовані якісь внутрішні уподобання і уявлення про світ. Да? Тобто це складна тема. Але, власне, якщо ми не будемо працювати з різними цільовими групами, з різними професійними, освітніми групами, там, віковими групами,
то я боюся, що наша ефективність, наші загальні зусилля з протидії ворожій пропаганді буде досить низька. Дякуємо вам, пане Дмитре. Шановні друзі, ви слухали коментар експерта програми «Стійка Україна», спеціаліста Національного інституту стратегічних досліджень Дмитра Дубова. І пан Дмитро, зокрема, сказав про те, чому, на його думку, важливо впроваджувати освітні програми з медіаграмотності з метою протидіяти кремлівській пропаганді. А гість нашої студії – медіатренер, методист із медіаосвіти Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Максим Запорощенко. І в цій програмі ми говоримо про те, якими є особливості висвітлення виборчого процесу у місцевих ЗМІ. Також, пане Максиме, хочу вас запитати про те, чи досліджували ви той аспект, чи основні кандидати від партії, які йдуть на місцеві вибори, чи є у них заяви, що містять антизахідну риторику? Ну, зараз є така, з'явилася, ну, не останнім часом, а за дослідженнями, є, ну, умовно кажучи, проукраїнські, проєвропейські, проросійські кандидати, а зараз з'являються меседжі, що нам не, ну, тобто, позаблоковий статус, нам не потрібно не рухатись ні на схід, ні на захід, нам треба концентруватися саме на Україні. Звісно ж, цей меседж має право на існування, але ж жодна країна, яка, ну, не може існувати апріорі, яка не має певних політичних союзників. Україна знаходиться на векторі сходу, цивілізаційному векторі сходу і заходу, і нам, звісно ж, необхідно до того, як до чого ми себе відносимо, якщо ми відносимо себе все ж таки до західного глобалізаційного такого вектору, то нам необхідно рухатись і сприймати ті меседжі. Щодо, чи є такі повідомлення з кандидатів, звісно ж, вони є. Ті кандидати, які критикують, наприклад, що ми через безвізовий режим не кожен українець може пити каву в Відні, або ще таке інше, вони все ж таки витягують ці меседжі з контексту. Ми маємо робити і рухатися за тим напрямом, який ми собі обрали. А витягувати певні повідомлення і показувати їх з певної сторони, тому що кожна медаль має дві сторони, і позитивні, і не зовсім. І маємо реагувати на такі меседжі, але вони, на жаль, є. Можемо послухати телефонний коментар голови Всеукраїнської громадської організації «Громадська ініціатива дій» Івана Жеведя. Вітаємо вас. Доброго дня. Пане Іване, я знаю, що 15 вересня 2020 року ЦВК ухвалила рішення, що громадська організація, громадська ініціатива «Дій ГІД» буде офіційно спостерігати за місцевими виборами. І хочу запитати у вас, чому одним із напрямків роботи представників вашої організації є аналіз контенту місцевих суспільно-політичних онлайн-медіа і яким чином це може сприяти неупередженому висвітленню виборчого процесу? Так, ми вважаємо, що якраз якщо ми будемо аналізувати медіа онлайн, це буде сприяти виборам, тому що люди зараз більше будуть медійно грамотними, вони будуть більше розуміти, як працюють онлайн-медіа, як вони впливають на думку людей останнім часом. І це дуже важливо, ми вважаємо. А де люди можуть ознайомлюватися із результатами цих досліджень, цих моніторингів? Ми будемо викладати на сайтах, на наразних, будемо висвітляти це в мережі інтернет, тому вважаємо, що люди повинні трохи розтлумачити, що зараз новий час і як названа діджиталізація буває дуже швидкими темпами на розум людей. А які ще напрямки роботи вашої організації? Тобто, чи розповідаєте ви, чи інформуєте людей, наприклад, про ті нововведення, які будуть саме під час цих місцевих виборів? Так, це теж дуже важливо, тому що ці вибори будуть по новому законодавству. Багато людей зараз не розуміють, як він буде працювати механізм. Накладається зараз ковід на ці процеси. Буквально недавно, 14 вересня, уряд вів такі оперативні нововведення, новий час виборів. Тепер, наприклад, людям треба приходити зі своїми ручками, на вході їх будуть спочатку скринінг,
треба бути, звичайно, в масках. І головне таке з тижневого ведення те, що треба буде розраховувати, що не більше трьох людей на один стіл видачі бюлетені, тому буде не всі спускати на виборчу дільницю, будуть великі черги, і це теж треба людям розуміти і планувати свій час, коли він буде йти на виборах, щоб і в чергах не стояти, і наражати себе на небезпеку. Дякую вам, пане Іване. Шановні друзі, ви слухали коментар голови Всеукраїнської громадської організації «Громадська ініціатива «Дій». Іван Жевіть розповів нам про те, чому одним із головних напрямків роботи представників громадських організацій є аналіз контенту місцевих суспільно-політичних онлайн-медіа, яким чином це зможе посприяти неупередженому висвітленню виборчого процесу. А в цій програмі гість нашої студії – медіатренер, методист із медіаосвіти Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Максим Запорощенко розповідав нам про те, якими нині є особливості висвітлення виборчого процесу у місцевих ЗМІ і чому в Миколаївській області проводять освітні програми для освітян із медіаграмотності, яким чином медіаграмотність, медіагігієна може вплинути на результати виборів. На цьому час програми добіг кінця. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».